Мовознавиця, професорка Львівської політехніки Ірина Фаріон після кульового поранення в голову померла вчора у реанімації. Її вбивцю досі шукають правоохоронці та розглядають кілька мотивів, що могли призвести до злочину. Це громадська та політична діяльність Фаріон, особиста неприязнь до неї і також не виключають російський слід. Тож детальніше про замах та чим запам'яталася Ірина Фаріон українцям – далі унесеться. Спочатку відновимо послідовність вчорашніх подій. Замах стався 19 липня о 7:30 вечора біля будинку, де жила колишня нардепка. Постріл чули сусіди. Вона вже лежала ниць, і там та жіночка-сусідка над нею молилася просто. Після пострілу нападник втік. Утім, напередодні сусіди помічали протягом 2 тижнів перед будинком Фаріон невідомого чоловіка. Рано виходить, так сидіть оці дені. Капелюх такий, вишнева така футболка, окуляри чорні, ну, штани чорні і черевики чи то курсів. За півгодини після пострілу Фаріон вже госпіталізували до лікарні Святого Пантелеймона. Стан Ірини Фаріон був критичний. Вона перебувала в глибокій мозковій комі та була підключена до штучної вентиляції легень. Пацієнтів встигли провести операцію первинної хірургічної обробки рани голови перевели до реанімації, розповідала Суспільному керівниця анестезіологічної служби. О 11:30 ночі Фаріон загинула. Серце пацієнтки не витримало. На жаль, в даній ситуації медицина виявилася безсилою. Поки медики намагалися врятувати життя Фаріон, правоохоронці відразу після замаху оголосили план перехоплення стрілка. Цей злочин кваліфікують як умисне вбивство. Версій кілька, повідомив на брифінгу міністр внутрішніх справ. Основні – це громадська та політична діяльність Фаріон та особиста неприязнь. Вбивство було спланованим, за Фаріон дійсно стежили, каже Клименко. Ми можемо підтвердити, що кілька днів ця людина точно знаходилась в цьому одязі, який бачили на засобах масової інформації, в телеграм-каналах. Ця людина дійсно знаходилась біля будинку Ірини Фаріон. Не відкидають правоохоронці і версію про російський слід. Однопартійці колишньої народної депутатки заявляють, вбивство Фаріон може бути вигідно Росії. Це людина, яка ніколи не йшла на співпрацю з ворогами України, яка завжди говорила правду. Яка ця правда не була? Чи подобалась вона, чи не подобалася? Конфлікти були з тими, хто є ворогами України, а не просто особисті конфлікти, як дехто, можливо, буде намагатися це подати. Очевидно, що це постріл в українську мову, в українську ідентичність, в українську правду. Це, ну, абсолютно очевидно, що це вигідно Росії. Довгі пошуки стрільця можуть бути пов'язані, зокрема, із тим, що в момент замаху більшість камер відеоспостереження не працювали, бо в той момент не було світла, повідомив в ефірі «Київ-24» депутат Львівської міськради Ігор Зінкевич. А тепер давайте поговоримо про саму Ірину Фаріон. Вона науковиця, філологиня, була народною депутаткою від «Свободи». Вела свої ютуб-канали, де обговорювала політичні питання, а ще розповідала про відомих українців і про мову. І давайте пригадаємо одну з останніх історій, пов'язаних з Іриною Фаріон. Вона сталася в листопаді минулого року. Тоді в програмі «Рандеву з Яніною Соколовою» Фаріон висловилася про українських військових, зокрема з 3-ї штурмової бригади, які розмовляють російською. Що вони, я не можу назвати їх українцями, якщо вони не говорять українською мовою, то нехай себе назвуть рускими. Тоді в медіапросторі слова Фаріон широко засудили, і не тільки в коментарях під відео. Через цей випадок її звільнили з Львівської політехніки, де вона викладала. Весь час, поки тривали бурхливі обговорення щодо слів Фаріон, вона на своєму ютуб-каналі не переставала публікувати відео. Заявляла, що її звільнили за прямої вказівки з адміністрації президента. Тому що тут прямо була задіяна Служба безпеки України, а навіть було задіяно і консулят, що пов'язано з тим, як мене швидко викинули з етерів такого собі радіо Чикаго. Тобто це надзвичайно груба помилка Зеленського, яка свідчить про те, що людина не виросла у політичного діяча, а йде за своїми примітивними, егоїстичними,
стремліннями. Ще один інцидент, який викликав обурення серед українців. Фаріон опублікувала електронного листа від проукраїнського студента з Криму з усіма його особистими даними, які він вказав у листі. Там він підтримував Фаріон. Через це хлопця нібито розшукали представники російського центру боротьби з екстремізмом та змусили хлопця на камеру вибачатися. А в СБУ за обома випадками відкрили кримінальне провадження та призначили низку експертиз щодо висловлювань і публікацій Фаріон. Пізніше Львівський апеляційний суд поновив професорку кафедри української мови Інституту гуманітарних та соціальних наук Львівської політехніки Фаріон на посаді. Після вбивства Фаріон Зеленський написав, що будь-яке насильство заслуговує лише на засудження, і кожен, хто винен у цьому нападі, повинен понести повну відповідальність. Тож продовжимо далі стежити за тим, як шукатимуть стрілка.